Сертифікати на отримання житла та ключі від квартир вручає голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Отримує ключі сім'я учасника антитерористичної операції Павла Вітюка. Їх передають 5-річному сину Вадиму. Павло Вітюк разом з дружиною та сином йдуть до нової квартири. Вона в 4-му під'їзді на 1-му поверсі. Це має бути дитяча. Тут має бути, це наша з дружиною має бути спальня. А це наша кухня. Чоловік розповідає, як придбали квартиру та яка її вартість. Квартира, то рахується трьохкімнатна, тут 82 квадратних метри, без чуть-чуть. Получили ми її через фонд, через обласну програму. Вони виділили певну суму, половину за рахунок того, що в нас троє дітей, вони половину погасили, а половина на 30 років кредит, безвідсотковий. Це квартира 1 169 000. Область виділила нам 860, і половину з того а решта в кредит. Я служив з травня місяця 14-го року, по травень місяць 15-го року. Було тяжко, але якось з допомогою сім'ї якось пройшли, то змирилися з тим всім. Як мене забрали, йому було 2 місяці, маленькому Вадимчикові, так? Голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву Сергій Комнатний розповідає про програми, за якими придбали квартири та їхні умови. Це програма «Доступне житло», яку реалізовує Держмолоджитло. «Доступне житло» передбачає надання сім'ї безповоротньої державної підтримки в розмірі 50 або 30% від вартості житла. Також це громадяни, які скористалися програмою кредитування учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб. Це кредит на 20 років під 3% річних. Та це такі ж програми, які фінансуються за рахунок обласного бюджету. Кожен громадянин на сайті фонду може подати заявку для участі в тій чи іншій програмі, на яку він має право, і в онлайн-режимі в реєстрі дивитись, коли його черга підійде, коли його викличуть на відповідний обсяг фінансування. Люди самостійно вибирають об'єкт фінансування, а що стосується одного, двох чи трьохкімнатного, то площа залежить від розміру сім'ї. На кожного члена сім'ї положено 21 квадратний метр та додатково 10,5 на сім'ю. І в залежності від того, наскільки велика сім'я, така і квартира їм надається. За словами директора Тернопільського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Андрія Козака, на ці 14 квартир виділили кошти з обласного та державного бюджетів. Зі статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжному будівництву на 3 квартири виділили 1 778 000 гривень. На програму «Молодіжне житлове кредитування», за якою придбали 3 квартири, з обласного бюджету виділили 1 916 000 гривень. На програму кредитування педпрацівників, за якою придбали 1 квартиру, з держбюджету виділили 359 тисяч гривень. На програму «Доступне житло», за якою придбали 7 квартир, з державного бюджету виділили 3 мільйони 804 тисячі гривень. Як повідомив Андрій Козак, ціна за 1 квадратний метр у новобудові на вулицях Київська-Тарнавського – від 12 500 до 14 500 гривень. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.